Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога.ua.info або на електронній пошті «шукаю@ukrnet». Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні і за кордоном. І всі вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі, тож пишіть нам, пишіть якнайшвидше. Вже більше року рідні розшукують Івана Чухарєва. На нього дома чекає велика родина – мама, брати, жінка і двоє маленьких дітей. Ще в перші тижні повномасштабної війни Івана під час фільтрації затримали окупанти і стали погрожувати посадити в тюрму на довгих 20 років. За що, зараз дізнаємось. Волноваський район Донецької області було окуповано в перші дні повномасштабного вторгнення. Жорстокі бої за Волноваху точилися до 11 березня. Потім настав час фільтрації. Росіяни збирали відбитки пальців, фотографували, перевіряли телефони та паспортні дані. Особливу увагу окупанти приділяли колишнім військовослужбовцям, таким як Іван Чухарєв. Він, бивший атовець із срочної служби, він зразу заключив контракт і пішов в АТО. 2 роки він був в АТО. І потім він одружився там, Волновахівський район, село Новоселівка. Дружина Івана заспокоювала його рідню з Кіровоградщини. Фільтрацію мають пройти усі. Без неї пересуватися селом неможливо. Чоловіків перевіряють і відпускають. Івана теж відпустять. Та минув місяць, а від чоловіка жодних новин. Аж поки дружині не зателефонував адвокат з так званої ДНР. Ваш чоловік знаходиться в Оленівці під слідством, і йому грозить або розстріл, або 20 років тюрми. Отак сказали. Потім дружина нам казала, що вона 2 рази їздила до нього, так як сказала це, за що привезли теплий одяг і харчі. Вона їздила, але туди її не пустили. Більше інформації про Івана рідні отримали за кілька місяців, коли їм подзвонив волонтер з Дніпра Ігор Талалай. Він був у полоні разом з Іваном в Оленівці і, як тільки вийшов на волю, обдзвонив родини хлопців, які все ще залишалися в неволі. Іван Чухарєв, знаю, був і бачив, спілкувався з ним. Це було кінець березня, десь початок квітня. Він молодець, насправді. Він бадьоро тримався. Він дуже переймався за родину. І він дуже сподівався, що він буде звільнений там місяць, може 2. Зі слів Ігоря, наприкінці квітня Івана викликали на допит і висунули підозру в тероризмі. А після цього вивезли в невідомому напрямку нібито в СІЗО. Більш ніж півроку родина чоловіка не отримувала жодної звістки про нього, а кілька тижнів тому пролунав ще один дзвінок. До нас зателефонував мужчина і попросив об 11 вечора бути на зв'язку, так як з нами буде зв'язуватись Іван. Але ми так і не дочекалися, так як і зв'язок був поганий. Потім смс приходило нам, що вони телефонували в 12 часов ночі. Ми так і не говорили більше. Телефон, з якого дзвонили, поза зоною. А коли зрідка вмикається, ніхто не знімає трубку. Та рідні не втрачають надії, адже цей загадковий дзвінок підтвердив, що Іван живий. Дуже чекаємо на інформацію, так як його чекає дружина і двоє малесеньких дітей та мама з братами. Будь-що. Хоча би трошки знати, що з ним. Родини полонених часто опиняються в так званому інформаційному вакуумі. Тож для них ваші відгуки вкрай важливі. Отже, якщо у вас є хоч якась інформація про Івана Чухарєва, може хтось його бачив серед полонених чи вже на волі, напишіть нам, будь ласка, на нашу електронну пошту. Ви зараз бачите її на екрані. Ми продовжимо, і зараз я попрошу вашої максимальної уваги, бо далі у нас пошук по фотографії. Дивіться. 30-річна Тетяна Федоренко розшукує своїх біологічних батьків та рідного брата. Коли їй було 3 роки, Таню знайшли небайдужі люди в селі Біляєвка Одеської області. Вона стояла біля автобусної зупинки, одна однісінька. Як вона там опинилась і чому біля неї не було нікого з дорослих, ніхто й досі не може пояснити. Згодом Таню відправили в Одесу до дитячого будинку номер 9. Вона й досі пам'ятає, що в їхній родині було 3 дітей і що один малюк загинув у дуже ранньому віці.
Шановні глядачі, якщо ви впізнали людину на цьому фото, якщо ви можете допомогти нам у пошуку, будь ласка, зв'яжіться з нами якнайшвидше. Адреса нашої електронної пошти зараз на екрані. В нашій редакційній пошті мене зацікавила одна історія від Вікторії Чорноморченко. Точніше, у мене виникло кілька запитань. Вікторія розшукує свого батька, 46-річного Руслана Андрійовича Баля, який у листопаді минулого року зник у Мелітополі. Але цікаво, що, за словами дівчини, він, навіть перебуваючи в полоні, якийсь час регулярно виходив з нею на контакт. А потім цей зв'язок урвався. Чому саме і що сталося далі, зараз я спробую дізнатися. Вікторія, добрий вечір. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, що сталося з вашим батьком? Ми розуміємо, що він міг опинитися в полоні, але як це сталося? Він заїхав 4.11 до міста Мелітополя. Там він був вдома декілька днів, а потім він поїхав з старшим сином, який знаходиться в місті Мелітополі, на заправку в нас в місті, і звідти він вже приїхав додому під конвоєм. Отакої. А які причини такого супроводу під конвоєм? Я не знаю, що сталося. Він нічого такого не робив. Тобто він мав підприємство своє, він робив там ремонт кондиціонерів, холодильників. Чому він поїхав під конвоєм, не зрозуміло. Головне, що хоча б дитину привіз додому. Тобто сина залишив, а сам, я так розумію, поїхав з окупантами? Він тоді хоч щось встиг вам сказати, куди його забирають, чому? Він всім сказав, була легенда така, що він поїхав на якийсь дуже великий об'єкт робити великий холодильник. Я так розумію, що на подобі типу моргу, я так розумію. Але всі інструменти, всі речі були вдома. І тоді ви зрозуміли, що його могли забрати зовсім не на роботу, так? Тривогу його жінка дуже пізно забила. Якби вона сказала одразу, що він виходить на зв'язок суто по годинах, з 7 до 8 години ранку і з 6 до 7 години вечора, то ми би його вже з перших би днів шукали. Тобто вже перебуваючи в неволі, він міг зв'язуватися з рідними? Так, він казав, що він десь під селом Акімовка, що там не ловить зв'язок, і він просто дзвонить, коли він виїжджає по каву. І це 3 неділі, і потім 5 числа він подзвонив і сказав, що все, він вже їде додому, з ним розрахувалися, він вже їде, все добре. І все? Ви маєте на увазі, що додому він так і не доїхав? Ми почекали декілька днів, почали зв'язуватися з працівником поліції, який перейшов на ту сторону. Він каже, що типу батька зловили на гачок нашому знайомому. Він відправив відео. В нас є в місті такий гаражний кооператив. І типу там, де їхнє озброєння, нові документи на випадок, якщо Україна зайде, що в них є українські документи. Ну типу, як то підчищання хвостів своїх. І я начебто бачили його машину там, але по геолокації його там не було. Зрозуміло. Справа шита білими нитками. Вікторія, дякую вам, що поділилися історією. Сподіваюся, що зовсім скоро ви зможете почути голос вашого батька. Ну, а то може навіть і обняти його. Так. Шановні глядачі, особливо мешканці Мелітополя, я знаю, що ви нас дивитесь. Погляньте уважно ще раз на фотографію Руслана Баля. Може, ви його десь бачили? В місті чи в районі? Його доньці важлива будь-яка інформація. Допоможіть нам, будь ласка, у пошуку. Наша електронна пошта шукає@ukrnet. На інтернет-сайті допомогауа.інфо наші журналісти знайшли повідомлення від Єлизавети Кияшко. Дівчина також просить допомогти в пошуках її батька, про долю якого вона нічого не знаю вже протягом останніх 4 місяців. Дивіться, ось він, 40-річний Сергій Володимирович Маляк. Він жив у Миколаєві на вулиці Коцюбинського. Виїжджати звідти нікуди не збирався.
офіційної роботи не мав і підзаробляв, де міг. Зокрема, допомагав розбирати завали після ракетних обстрілів міста. Ліза розмовляла з батьком нечасто, ну десь кілька разів на місяць. Востаннє говорила в жовтні, а після того вона багато разів намагалася з ним зв'язатися, але телефон був вимкнений. Знайомі Сергія також не знають, де він міг подітися. Я зараз звертаюся насамперед до мешканців Миколаєва, ну і до всіх, хто десь бачив Сергія Маляка у місті або знає, де він міг подітися. Будь ласка, якщо ви можете нам допомогти, напишіть нам на електронну пошту «шукаю@ukrnet». В наш дуже важкий час сила потрібна не лише тим, хто боронить Україну чи потрапив у полон. Сила потрібна і тим, хто на них чекає, хто вірить і бореться тут, у тилу. В нашому наступному сюжеті історія Наталі, дружини захисника острова Зміїний Артура Зазяна. Історія про непростий шлях, який вони пройшли від розлуки до щасливої зустрічі. В кінці листопада Наталя Зазян врешті змогла обійняти коханого чоловіка Артура. За спиною лишилися 9 місяців боротьби і віри в те, що чоловік неодмінно повернеться з полону. 24 лютого морський піхотинець Артур Зазян, один із захисників Зміїного, намагався не хвилювати свою дружину Наталю. А що я мог тобі сказати? Що все? Що я не знаю, виживу ли я чи ні? Тобі було б легше від цього? А через кілька годин прийшла страшна звістка. Захисники острова Зміїний загинули. Напевно, такого жаху я ще ніколи не переживала. Це у тебе і подих забирає. Що ти не розумієш зовсім, що, ну, що коїться? Наступні два дні пройшли для Наталі в сльозах і нерозумінні, аж доки в російських новинах не з'явилося відео з полоненими. Нам, можна сказати, пощастило, бо Російська Федерація їх показала. Це дуже багато чого дало. А головне – розуміння, що наші герої живі і за них варто боротися. Рідні захисники згуртувалися навколо спільної мети – визволення їх із полону. Куди йти, ніхто не знає. Якщо я там десь в гуглі щось там про що робити, коли потрапив в полон, такого ніколи не було. Військовий, що й в полоні, що й війна. Було написано безліч заяв в усі можливі інстанції. Влітку відкрили координаційний штаб, і Наталя разом з іншими родинами захисників Зміїного стала його постійною відвідувачкою. А в цей час Артура перевозили з однієї колонії в іншу. А в кінці листопада в тюремному розпорядку дня полоненого дещо змінилося. За 3 дні йому надали білизну і дали форму нашу військову. Ці русські, вони сказали, ну, може би, тобі повезло. Ти каже, перший раз за стільки, каже, часу в мене потекли сльози, бо я побачу дітей. Вже в автобусі чоловік зрозумів, його дійсно везуть на обмін. 24 листопада обміняли хлопців, і 26-го обміняли вже його. Там був маленький обмін, я не пам'ятаю, там було 12 або 9 чоловік. Це, напевно, перший обмін за 9 місяців, який я просто пропустив. Про щасливу новину вона дізналася від рідних інших захисників, а потім побачила обличчя коханого на фото в інтернеті. І нарешті, за 2 години після обміну, він подзвонив. І, чесно скажу, його не впізнала. Він позвонив, сказав, здравствуйте, це Наталя Вячеславовна. Я, да. Я говорю, вас слухаю. І він, я вже, чесно, не пам'ятаю, він мені щось таке пробурмотав, типу, Наташа, ти що? Це твій муж. І все. Це був виснажений голос. За 9 місяців в полоні Артур схуднув на 30 кілограмів. Погане харчування, допити, антисанітарія і постійні знущання. Чоловік розумів, що місяць у полоні міг би стати для нього критичним. Там йому говорили, що вас там відвезуть і вас розстріляють під дезертири, там, як і тільки їм не говорили. Тому у нього був шок, що тут їх зустрічають, все надають. За них така як підтримка, вона дуже важлива. Поки Артур на лікуванні, Наталя нарешті може вдихнути на повні груди. А тим, хто ще не дочекався своїх із полону, вона точно знає, що робити. Вірити, боротися і не спинятися. Вірити, що є, що вернеться.
все буде добре. Кожен поверне. Настане час, і кожен поверне. Ми віримо. Ми віримо і сподіваємося, що всі наші одного дня обов'язково повернуться додому і нарешті на рідній землі настане мир. Але поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомогауа.інфо, електронна пошта шукає@укрнет. Свої заявки надсилайте також і на телеграм-канал програми «Свідок». Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.